Добрий день, шановні глядачі та підписники каналу «Мінітрактор Україна». Ось так виглядає заводський фронтальний навантажувач на «Соліс-26». Нагадаю, що трактор «Соліс-26» має 24 кінських сили. У нього стоїть двигун «Міцубіше» об'ємом 1318 кубів. КПП у нього 6 плюс 4 з однодисковим щепленням. Вал відбору потужності 540 або 1000 обертів на хвилину. Спереду у нього встановлена резина 6.0 на 12, ззаді 8.3 на 20. Бувають у нас такі трактора, скоріше не так, не бувають, а є в наявності на радіальній резині, яка частіше використовується комунальниками. А також буває такий трактор у нас на газонно-парковій резині. Що я можу вам сказати про цей фронтальний навантажувач? Він встановлений, сам навантажувач, на єврорамку. Це вже вам відомий пристрій. Цей ковшик можна зняти та поставити віли, але на цю рамку при цій гідравлічній встановці, яка приходить з заводу разом з навантажувачем, не можна встановити щелепний навантажувач, бо джойстик не дозволяє управляти відкриванням ковша. Ось ви бачите, як виглядає фірмовий фронтальний навантажувач. Він дуже буде в нагоді на фермах, в теплицях, в невеличких фермерських господарствах. Його вантажопідйомність 260 кілограмів. Взагалі-то він підніме і більше, але передній міст розрахований на 260 кілограмів. Ось ви бачите повний комплект, все це приходить з саналіки, повністю всі. Починаючи з джойстика, шлангів, завершуючи посиленням рами, все приходить з заводу, все становиться на свої штатні місця. Болгарка для встановлення цього навантажувача взагалі не потрібна. Максимальна висота підйому ковша 2 метри 25 сантиметрів. Максимальна висота висипання з ковша 1 метр 90 сантиметрів. Такий ковшик буде дуже в нагоді в будь-якому фермерському господарстві, в теплицях. Та й для комунальників він теж дуже добре підійде. Завширшки ковш 1,2 метри, його об'єм 0,1 куба. Ну і нагадаю, вантажопідйомність 260 кілограм. Звертайтесь для того, щоб придбати в будь-яке підприємство компанії «Мініагро», контакти на сайті або телефонуйте на телефон кол-центру.